Ліга справедливості. Ми зіткнулися з екзистенціальною загрозою планеті. У найтемніші часи Землі. Наш єдиний вихід – це знищити Дарксайда. Новий Бог, уклоніться мені. Опиниться на свободі. Глобальна війна означає, що всі на планеті під загрозою. Фільм «Усесвіту DC». Довірливі дурні. Дарксайд обманює вас. Герої стають лиходіями. Люди заслужили на свою долю. Вороги стають союзниками. Ти ненавидиш мене, та я б тут не був, якби це не було важливо. Я цілковито на вашому боці тепер. Наприкінці. Настане справедливість. Жодних планів. Лише дії. Здаватися не можна. Ліга справедливості не здається.